На Вінниччині центри масової вакцинації населення проти COVID-19 розпочинають роботу у районах. Протягом 19 та 20 червня отримати щеплення можна у Жмеринці та Гайсині. І три COVID-пункти працюватимуть у самій Вінниці. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, наразі триває підготовка до відкриття пунктів вакцинації ще у двох обласних центрах. Імунізацію проводитимуть вакциною CoronaVac усім охочим віком від 18 років, незалежно від того, чи укладена декларація сімейним лікарем. На вакцинацію можна записатись заздалегідь через електронні ресурси, телефоном або на місці перед самим щепленням. Нині в області провакциновано понад 73 тисячі осіб, другу дозу вакцини отримало близько 4 тисяч. Організовуємо центри вакцинації населення поза медичні заклади. На ці вихідні в нас відкривається ще три пункти в районах області. Ці центри вакцинації населення працюють з вакциною CoronaVac, вакцинують всіх бажаючих поза цільові групи. Для цього можна записатись в програмі «Дія» або в сімейного лікаря, прийти з паспортом і отримати вакцину CoronaVac.